У штабі операції об'єднаних сил повідомляють про збільшення обстрілів українських позицій. Лише за минулу добу бойовики 23 рази відкривали вогонь по українських позиціях. 6 із них застосовували заборонене мінськими домовленостями озброєння. З мінометів окупанти обстріляли околиці міста Попасна, що на Луганщині. Цей населений пункт вже досить давно не з'являвся в офіційних фронтових зведеннях, тому мінометний удар російських найманців був доволі неочікуваним. Прилетіла 120-та міна, але, на щастя, вона не взірвалася. Ми гілкою пробували, пхали до гілку. 3-метрова гілка, вона туди не достала. Гиря розповідає про мінометний обстріл, що стався тут днями на околицях Попасної. Бойовики раптово вдарили на світанку. На щастя, усі українські армійці вчасно зреагували та сховалися в укриття. Адже у цьому підрозділі служать бійці вже з чималим досвідом. Зокрема, Гиря прийшов у лави Збройних сил із правого сектору. До війни працював у пенітенціарній системі. Робота роботи, комусь треба бути тут теж. Просто обідно, коли молоді 18-19 років воюють, а ми старі, здорові мужики, будемо сидіти вдома. Я думаю, то неправильно. Поруч із Гирею воює якраз такий молодий хлопець. Антон пішов на війну у 14-му році, як тільки на йому виповнилось 18. Тут весело, тут поінтересніше буде. Чим де? Та взагалі, чим вдома сидіти. Не знаю, мені більше подобається, привик, може, вже. Антон розповідає, що буквально за лічені хвилини до приїзду журналістів бойовики вирішили підпалити поле, проте трохи не врахували погодних умов. Сепаратисты по нам решили открыть огонь, ветер, получается, переменился, и сами они интересно, да, трассерами постреляли, и сами подпалили себе поле. Ну, тоже интересный случай такой, и не раз такое бывает. Вогнем та димом охоплено не тільки поле, а й частину будинків мирних мешканців, які розташовані в сірій зоні. У ці будинки регулярно заходять бойовики та стріляють по українських армійцях. Хто вдома, то не думайте, що все, вони дотримуються, ті сепари. Тих мінських домовленостей, переговорів, режими тишини. Бійці кажуть, що найкраще бойовиків тихомирює старенький кулемет ДШК. Шторка піднімається, фаєр. Шторка опускається. Нас тут не було. Солдати багато жартують на війні, адже тільки так можна нормально сприймати цю пекельну реальність. Проте, як тільки почне сутеніти, тут, на передовій, на полях Луганщини буде не до сміху. Але ці бійці знають, для чого прийшли та як виконувати свою роботу. Новини, правда, тут.